Усім доброго дня. Сьогодні в нас 20 червня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати ультраранній сорт абрикоси французької селекції під назвою Пріце. Вона вже почала дозрівати. Це була привита гілочка 3 роки тому в абрикосу для перевірки сортності. Є в мене окреме деревце, вона в цьому році дала один плодик. Зараз я покажу, як виглядає на прищепі. Ой, який має урожай. Я так розумію, це промишлений сорт. Дуже з гарними такими товарними плодяками. Дуже, дуже він такий гарний. Ось так виглядають плодяки на дереві. Зараз я хочу зірвати, положимо на ваги, побачимо, яка маса плодів, ну і продегустуємо разом з вами. Отак він виглядає на сонці. Ось зараз зірву. Отакі ось в руки доволі великі плодяки. Це поменше, це такі побільше. Добре окрашується, оце вже м'якенький. Такі ось абрикоски. Дуже він такий гарний. Я вважаю, що на ринку вони будуть розлітатися з такою товарністю. Ось в руці. Вважаю, десь маса плоду 70-80 грамів. Ну, зараз покладемо на ваги і побачимо, скільки воно покаже. Ось так. Любі друзі, ще прошу, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте лайки. Це дуже допомагає моєму каналу у розвитку. Ось так. Будемо знімати нові відео про нові сорти абрикоса. В мене десь 85 сортів абрикоса. В цьому році десь щось заподоноси, в слідуючому, якщо буде цікаво. Підтримайте мій канал, я буду дуже вдячний вам. Так, нарвали трохи абрикос. Давайте зараз побачимо, яка вага в них. Я так розумію, в цьому році все відстає. Днів так на 7 на 10, бо я бачу по черешні, по тих абрикосах, які подоносили в тому, позатому році, які повинні були бути десь неділю півтори тому, вони ще тільки-тільки починають. Ну, ось така вага. Це, мабуть, самий крупний. 94 грами. Такий красавчик. Так, це теж такий. 88 грам. Ну, бачите, до 90 можна, якщо нормувати, дотягнути на дичці. Ось така красота. Ну, а в середньому 75-77, є поменше, 58. Ну, разнобій. Так, давайте зараз розріжемо. Що тут таке? 2 грами показує. Розріжемо, побачимо, яка м'якуш. Кісточка, як бачимо, свободна. Вона отак випадає в руку. Це дуже добре. Це абрикос транспортабельний. Бачите, взагалі кісточка дуже класно випадає. Кісточка не дуже велика. Така, мабуть, 162. 2 грами кісточка. Не крупна. Давайте попробуємо розлупати. Ось так. Суха м'якуш, коли лупаєш. А це що таке? Щось навіть почало пропадати або перезріва. Ну, давайте побачимо, скільки соку. Абрикос плотний. Соку дуже багато.
тече. Ну, десь ще був. О, оце. Оце м'якенький, це вже переспівший. Давайте побачимо, гляньте. Сочний сорт. Його краще рвати, коли він повністю поспіє. В нього буде смак намного краще, ніж зеленцем. Давайте скуштуємо. Легкий аромат абрикоса присутній, легкий, не кислий, спілий, не кислий. Шкурочка трохи з кислинкою, м'якуш така солоденька, ну не дуже сладкий. І аромат цього сорту такий слабенький, чувствується аромат абрикосу, все. Ну не такий насичений, як у літніх таких сортів середнього терміну дозрівання. Ну в принципі для того, що зараз немає ніяких абрикос, то круто, доволі круто. Розмір непоганий, видон в нього взагалі бомба-бомба. Ну і смак в принципі піде. В тому році пробував по затому рубісту, рубіста буде смачніша. Тільки при одному услові, якщо вона повністю дозріє. Вона трохи краще по вкусу. Ну цей сорт теж доволі непоганий. Не скажу, що вау прям по вкусу. Ну, чується кислинка, чується сахарок, цукорок. Сочненький, гарненький. Ну, в принципі, я думаю, на цей час це саме те, що треба. Є черенок на продаж в невеликій кількості. Кому цікаво, можете дзвонити, писати. Ми будемо реалізовувати на літню окуліровку і на зимове щеплення. А так, всім дякую за увагу. Кому подобалось моє відео, ставте лайк. Буду дуже вдячний. Всім пока-пока. До нових зустрічей.